Добрий вечір усім глядачам телеканалу ТИСА-1. Сьогодні четвер і в ефірі, як завжди, о цій порі ток-шоу про головне. Білборди, брендмауери, сітілайти – всі ці іноземні слова вже знайомі майже кожному мешканцю закарпатських міст. У якому стані рекламна сфера зовнішньої реклами і обласного центру, зокрема, ми поговоримо сьогодні у нашій програмі. Тема ефіру – зовнішня реклама. Я готовий представити гостей студії, які сьогодні дискутуватимуть на тему зовнішньої реклами. Отже, у нас в гостях директор департаменту міського господарства Ужгородської міської ради Олексій Касп'єров, головний архітектор Закарпатської області Микола Пігуляк, наш гість – директор рекламної кампанії Денис Близнець. Також у нас в гостях завідувач кафедри журналістики Ужгородського національного університету Юрій Бідзіля, наш гостя – Вікторія Рожова, журналіст, громадська активістка, і ще одна колега-журналіст Оксана Штефаньо. Добрий вечір вам, шановні колеги. Перед тим, як розпочати дискусію на тему зовнішньої реклами, пропоную сюжет, який, власне, і налаштує нас на тему, а також наших глядачів. Отже, наш спеціальний кореспондент. Бігборди, сітілайти, банери – це не увесь перелік зовнішньої реклами, яка заполонила наш простір. Вона впливає і відволікає, вона коштує гроші і приносить їх. Як впливає рушій торгівлі на життя в місті? Хто дозволяє встановлювати рекламні носії і що від цього має громада? Спробуємо з'ясувати. У листопаді 2011 року на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міськради ввели мораторій на встановлення в місті об'єктів зовнішньої реклами. До переліку заборонених увійшли бікборди, призматрони та беклайти. Щодо історичної частини міста, вищезгадані види реклами вирішили зовсім забрати і перенести їх на інші місця. Та вже цього року в місті на 144 рекламних щитів має побільшати. Так вирішили в міськвиконкомі. Ця реклама буде закріплена на опорах зовнішнього освітлення. На відміну від бікбордів, вона менша за площею 1,60 м на 80 см. Та яких би масштабів реклама не була, якщо її забагато, вона може заважати водіям та пішоходам. Задача та всіх рекламістів – зробити рекламу так, щоб вона максимально притягувала увагу і чоловік відвлікався від того, чим він займається. І це вже, з однієї сторони, потенціально опасна ситуація. Ну, якщо ми будемо розбирати за рулем, або чоловік їде за велосипедом, ну і так далі. Однак є інша сторона медалі. Від оренди землі, яку використовують під рекламу, до міського бюджету надходять кошти. Звичайно, що ми сьогодні вишукуємо можливості надходження до бюджету з всіх можливих джерел, тому ми не відмовляємося від реклами в законний спосіб. Якщо брати загальну цифру, то за 8 місяців 2013 року до бюджету міського надійшло 975 тисяч гривень. Кошти, які ми отримуємо за рекламу, вони розподіляються, звичайно, що на виконання наших інших, скажімо, видатків, передбачених на прибирання, на обрізку дерев, на зимове прибирання. Тобто є розписаний бюджет, кошти збираються, кошти витрачаються. Нині, аби розмістити в Ужгороді носії зовнішньої реклами, підприємці повинні отримати чимало дозволів від різних інстанцій. До прикладу, за місце розташування та зовнішній вигляд реклами відповідає управління містобудівного комплексу та земельних ресурсів. Зовнішній вигляд реклами розглядаємо ми тут на місці з фахівцями нашого відділу і даємо погодження щодо зовнішнього вигляду, щоб воно було цивілізовано, щоб воно не було кричаще, щоб воно було, виглядало таким чином, щоб у людей не було відповідних агресивних дій щодо цієї реклами. Существує розпорядження міського голови щодо встановлення закладів, які торгують спиртними напоями, вони мають бути на відстані не менше 150 метрів до цих закладів. До шкільних, шкіл і там, де збираються діти. Це по-перше. Таким чином і всі ці рекламні щити теж мають бути на відповідній відстані. У державтоінспекторів також є вимоги щодо встановлення зовнішньої реклами, які передбачені державним стандартом України. Забороняється в пункті 3.7.4 розміщувати споруди, торгівельні павільйони, рекламоносіїв,
ближче 50 метрів до перехрестя і пішохідних переходів забороняється. На тротуарах, пішохідних доріжках, алеях, от на цих місцях забороняється. На що ми дивимося, як з боку державної інспекції для безпеки дорожнього руху. На кругах ми в цьому році і в попередньому багато зрізали цю рекламу, тому що там, де багато скопчення автомобілів, ми зрізали. От на зелених зонах, де це дозволяє ширина зеленої зони, ставлять рекламу носіїв, і це погоджено стандартно. Ми знаходимося на участку дороги Київ-Чоп, одразу неподалік від в'їзду до міста Ужгород. Очевидно, що люди, які змінювали стару рекламу на нову, не подбали про те, аби вона потрапила до сміттєбаків, а кинули її одразу на узбіччя. Якщо у цьому випадку винних не зловили на гарячому, то за неналежний вигляд рекламних щитів можна поплатитися штрафом. Власників спочатку попереджають, а потім при наявності, якщо їм дається 2-3 дні, вони не приводять до належного вигляду свої об'єкти зовнішньої реклами, то відповідно складаються адміністративні протоколи. Штрафи при накладанні цих адміністративних протоколів у нас, як то підприємці, від 850 до 1700 гривень. Незважаючи на усі ці клопоти, охочих повісити носій зовнішньої реклами хоч відбавляй. А все тому, що витрати на утримання тих самих бордів низькі, а прибутки високі. В місяць на рекламу замовник витрачає від 1000 до 1600 гривень, в залежності від місця розташування. У період виборів ціна зростає втричі. Однак для того, щоб реклама була ефективною, 80% успіху залежить від її креативної подачі, змісту реклами та правильного розміщення. Утім, у погоні за прибутками медіа-агенції надають перевагу кількості рекламних носіїв, а не якості змісту. Ми і так маємо на один борд контакт приблизно 3-6 секунд. Але коли ми маємо цілий кластер бордів, їх багато, ці 3-6 секунд розбиваються на всі ці площини. В результаті ми не маємо контакту з жодним бордом. Є ще одна особливість, психологічна особливість у людини, коли вона отримує занадто багато інформації, вона перестає сприймати будь-що. Тобто спрацьовує так званий фільтр. І від всього цього візуального сміття, яке засмічує наше місто, люди вже давно відфільтрувалися, вони просто його не помічають. Фахівці стверджують, ефективність зовнішньої реклами в Україні значно переоцінена, ніж є насправді. У Великобританії частка цього медіа складає 6%, у США – майже 3%. Німеччині 4,5, а в Україні 24. Можливо, з часом замовники реклами більше прислухатимуться до порад спеціалістів і обиратимуть той вид реклами, який би був максимально ефективним для розвитку бізнесу та не псував обличчя українських міст. А поки що для пересічного реципієнта зовнішня реклама розміщена хаотично. Усім глядачам я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, а тому ви можете долучитись до нашої дискусії, ставити свої запитання до гостя або просто коментувати нашу тему. Сьогодні ми говоримо про зовнішню рекламу. Контакти і координати час від часу будуть з'являтися на ваших екранах. Ми починаємо дискусію. Перше, що хочеться запитати, про види зовнішньої реклами, в принципі, ми всі знаємо, адже ми їх щодня бачимо на вулиці. Це численні білборди різного типу, інформаційні плакати. У мене запитання ось яке, хочу його адресувати панові Миколі. Стосовно регулювання державою цієї сфери рекламної в частині зовнішньої реклами, якими нормативно-правовими актами регулюється ця діяльність і як взагалі ведеться контроль? Насамперед я скажу цифри, щоб не бути голослівним. Дані питання регулюються в межах населених пунктів постановою Кабінету міністрів. Є така від 2003 року, від 29 грудня, номер 2067. Це в межах населених пунктів і за межами населених пунктів. Від 5 грудня 2012 року, номер 1135. Тобто ці постанови окреслюють повністю правила взаємодії цих суб'єктів, які надають послуги, і, власне, встановлення самих рекламних. Так, вони є чинні, обі. Діло в тому, що законодавець передбачує таку систему, що відповідно до цих типових правил розміщення зовнішньої реклами, органи місцевого самоврядування мали зробити свої відповідні правила розміщення зовнішньої реклами, затвердити їх належним чином, звичайно, що у відповідності до цих типових, і от
організувати систему надання дозволів відповідності до цього. Ну, такі головні речі, там мали бути створені робочі органи, які повинні були займатися цими речами. Тобто визначення пріоритетів, надання, подача органу самоврядування рішення і, відповідно, видачі дозволу згідно цього рішення. Такі речі. Також той робочий орган, він повинен контролювати дані питання, реєстрацію проводити, і в разі необхідності знесення він також повинен ініціювати це все знесення, якщо щось недобре зроблено. Тобто законодавець, мені здається, абсолютно чітко визначив, як це все повинно робитися. Тобто, як... в цілому інструменти у громади є, і в принципі ця робота, цей контроль можливий і так, інструменти є. Ну, ця постанова дещо її передувала інша. І в цих всіх постановах були трошечки різні підходи, обмеження стосовно розміщення і нормативи розміщення цієї зовнішньої реклами. Ну, те, що ми маємо зараз, ну, на мою думку, обмеження досить маленькі, вони зменшились, на мою думку. Там їх тільки небагато. Ну, можливо, це причина засильства того великої кількості зовнішньої реклами, яка зараз є. Пане Олексій, питання до вас. Чи розробило такі правила відповідно до цих типових правил, поданих Кабінетом міністрів, Ужгородська міська рада? Як контролюється це питання і який у нас орган відає цими питаннями, про які говорив пан Микола? Дійсно, у нас є розроблене положення відповідно до закону, до постанови. Ужгородська міська рада прийняла таке положення. В відповідності до цього положення департамент міського господарства є робочим органом, уповноваженим органом. Ми спільно з муніципальною поліцією розробляємо такі речі, отримуємо документи, розглядаємо їх, виносимо на виконком, який надає, по суті, дозвіл на встановлення реклами. Як ви на сьогоднішній день оцінюєте, власне, стан цього ринку, ринку зовнішньої реклами, його впорядкованість? Адже неодноразово ця тема є, власне, такою домінуючою в інформаційному просторі, як в інтернет-ЗМІ, так і на телебаченні, в газетах. Люди, пересічні громадяни, громадські активісти скаржаться про засилля реклами. Влада переконує, що це одне з джерел надходжень до бюджету. Як ви оцінюєте загальний стан цього господарства в місті нашому? Дивіться, сьогодні реклама дійсно і багато. Ми всі, як мешканці міста, кажемо, що нам вона не подобається, що її багато. Можливо, дійсно, її багато, ми сприймаємо її або не сприймаємо. Міська влада сьогодні розглядає питання, які, ну, скажімо, бізнесмени приходять і питаються, чи можна, чи це можливо. Або, скажімо, ті існуючі рекламоносії, які є в місті, ми їх продовжуємо термін дії після того, як є відповідні звернення. Кількість реклами, ну тут якщо є попит, це як бізнес, якщо є попит, звичайно, що є і пропозиції. А стосовно економічного стану цієї сфери ми запитаємо у представника рекламної агенції за одну мить, тому що маємо вже дзвінок на лінії, як бачимо, тема цікавить наших глядачів. Добрий вечір вам, ми готові вас почути. Алло? Добрий вечір. Добрий вечір, будь ласка. Я хотів задати таке запитання. Фактично, в останній час я взагалі не звертаю увагу на рекламу. Взагалі, від чого вони отримують доходи? Невже ще хтось вірить, що хтось довіряє у цій рекламі? Можна подумати, що якщо я побачив 10 погорілого або 80 ратушників, то я в два рази частіше почав голосувати. Ваше питання зрозуміло, дякую вам. Пане Денис, ми до вас звернемось за коментарем. Отже, перша частина – це якби ефективність цієї реклами, а друга – це якраз правила ведення цього бізнесу, з вашої точки зору, як представника суб'єкта рекламної діяльності. Наскільки це впорядковано в місті? Але спочатку про ефективність відповідь на запитання нашого глядача. Ну, відносно ефективності. Зовнішня реклама завжди і всюди, як в Україні, так в нашому регіоні, так і за кордоном, є і була ефективним видом реклами. Те, що зовнішня реклама є самою ефективною рекламою в нашому регіоні на даний момент, це є безперечно, оскільки нема альтернативи цьому, по суті. Відносно того, чи засорене місце рекламою, чи є її велика кількість, можу сказати так, що за останні роки дійсно, частина конструкцій було видалено із тих же кругів,
з деяких місць в Старому місті, в Ужгороді, ну і по області так само були частина видалено. Додаються інші конструкції, які в той же час приносять якісь кошти і в бюджет. Тобто на даний момент зовнішня реклама є реально ефективним. Отже, як бачимо, ті, хто, в принципі, продають рекламу, кажуть, що вона є ефективна. Вона є достатньо ефективним способом. Я хочу з вами не зовсім погодитись, тому що вона є неестетичним. Чому викликає збурення те, що є? Ну, те, про що дуже цікаве і правильне питання, але в дещо іншому рості наш глядач здав. Це питання стосується піар, а не реклами. PR, public relations, формування іміджу того чи іншого, ми не будемо рекламувати тут жодного політика, бо ми рекламою займаємося. А якщо говорити про рекламу, то це все-таки є дещо інше. Це реклама продукції. Так? Реклама продукції. Для того, щоб реклама продукції була нормальною, впливовою, повинно бути зроблене відповідне publicity. Так, publicity, щоб не лякати наших глядачів, це відповідна бути повинна налаштована комунікація. І з тим, тому що це є одноосібна комунікація. Я комунікую і не розумію, чи мене чують. Я повинен зробити так, щоб мене почули, щоб я їм сподобався, щоб я продав цей товар, щоб я їм збрехав якнайменше, тому що це особливо важливо для наших регіонів. Чому у нас наступив так швидко оцей фільтр? Фільтр наступив швидко тому, що ми маленький регіон. У маленькому регіоні діє ще один колектив реклами, який називається ОБС. Одна баба сказала. І тому він дуже швидко поширюється. Якщо буде фірма розказувати, яка вона гарна, на неї поведуться двоє, троє, четверо, п'ятеро, це буде продовжуватися дуже короткий термін часу. І тоді сказав один знайомий, другий, третій. Це у маленьких регіонах, за кордоном давним-давно це вже зрозуміли, і ніколи, припустимо, в Німеччині, дуже великий і широкий ринок реклами, і у Франції, не придумають такого, що можна обманювати. Розумієте, в нас усюди обманює реклама. Це одне. Інше. Реклама – це не страшно. Реклама – це прекрасно, це спосіб комунікації. Треба знайти просто добрі канали комунікувати. А комунікувати треба красиво. У Лондоні реклама – це прекраса міста. У Токіо – це прекраса міста. У Нью-Йорку – так само. Москва чому всю в центрі рекламу поміняла? Тому що вона міняє обличчя. А в нас, ну, я не хочу критикувати, це справа міської ради, як вони визначають, там говорив ваш колега про те, що вони відбирають. Рекламні щити, оці, які є в такому вигляді, вони тільки в нас уже в основному існують. Розумієте, коли спереду є прекрасно, а ззаду є дзюрка велика із залізом. Та реклама має бути як мінімум двосторонньою. Реклама має бути оперативною. Вона має змінюватися. А от ваш коментар щодо того, що нема альтернатив на сьогодні рекламі зовнішньої, зокрема білбордам, от саме в нашому регіоні звучала така теза. Якщо є попит на те, щоб була зовнішня реклама, так, білборда в нас зажилося як бікборд, що, до речі, теж абсолютно не суперечить, підніміть ціну до такого рівня, щоб достатньо було взяти, припустимо, рекламників чи тих, хто потребує рекламувати свою продукцію, 5-6. І щоб це відповідало тому бюджету, який ви набираєте за 20-х. Але вимагайте від них, щоб вони вклали у рекламу стільки, і щоб вона виглядала так, аби вона не псувала місто і не викликала роздратування. У старому центрі міста має бути гламурна реклама, зрозуміло, яка має відповідати тій архітектурі. У новому місті вона має бути мінімалізована, кубізована і так далі, і відповідати тому рівневі. Вікторія, я бачу, у вас є коментар, ви можете долучитись, прошу. Є коментар, тому що, на щастя, нарешті піднялася зараз дуже важлива тема. Жодне нормальне місто і жодна нормальна архітектура нормального міста не підпорядковується зовнішній рекламі. Все має бути навпаки, реклама Звичай. Підпорядковується. Ми не можемо собі дозволити втратити місто через те, що, як сказав пан Олексій Каспіров, є попит, значить є пропозиція. Це дуже правильні слова, тому що реклами зовнішньої місті буде стільки, скільки ви дозволите. Більше або менше її не буде. І, на жаль, зараз ми дійшли до тої критичної межі і до такої ситуації, коли міста вже не видно. Міська рада дуже часто каже і стверджує, що Ужгород – це місто туристичне. Соромно це чути і соромно кликати сюди людей, тому що які фотографії, власне, турист звідси повезе. На пішохідному мості сфотографуватись неможливо ні з одної, ні з другої сторони, тому що туди потраплять тільки
якісь сітілайти і білборди. Ніхто не каже, що треба відмовитись від реклами. Я усвідомлюю, що таке для нашого невеличкого міста з проблемами з бюджетом. Майже 1 мільйон гривень за 8 місяців. Це капітальна сума. Ніхто не проти, щоб місто заробляло. Але чи варта ця жертва? Чи варта ця жертва? І чи можна, скажімо так, пане Олексій, прошу вас відповісти на питання, підійти до цього, як пан Юрій зазначав, тобто збільшити ціну за рахунок якраз покращення якості самих рекламоносіїв, самого підходу рекламодавців до реклами, які вони там розміщують. Чи можливо взагалі перегляд у цих цін і хто їх встановлює? Їх встановлює міська рада. З розрахунку площі, яка є, є встановлені формули, доведені, скажімо, в державі. Він розраховується, їх застосовує міська рада. Яка для... ціна квадратного метра землі сьогодні для встановлення білборда? Скажімо, це не квадратний метр землі, це квадратний метр площі, яка здається в оренду. Так. Вона в центральній частині міста становить 46 гривень з ПДВ. Це центральна частина міста. Це вона... за один місяць, я так розумію. Це за квадратний метр в один місяць. В один місяць. Так. А за яку ціну рекламна агенція на сьогоднішній день здає один квадратний метр такої площі? За квадратний метр, по-перше, там не рахується, взагалі рахується від рекламоносія в першу чергу. Відносно, хотілося б уточнити, відносно плати за землю в міський бюджет. І ви сказали, що потрібно збільшити до певного рівня ціни, щоб залишилося менше рекламних агенцій, які зможуть це ставити, ці конструкції ставити. Можу зауважити те, що за останніми моніторингами плата за використання землі під рекламоносії типу білборд сітілайти в Ужгороді і в Закарпатті одна з найвищих в Україні. Вона вища, ніж у Львові, вона вища, як у Донецьку. У нас в Закарпатті в Ужгороді. Значить, я так розумію, що міська рада має великий... І велике джерело прибутку. Ну, на даному етапі це джерело прибутку вже зазначалося і в ролику досить високе. Збільшувати вже нема куди. Ну, добре, якщо не можна, то є все-таки обмеження, розумієте, у оформленні реклами. Ну, не може бути реклама та, яка абсолютно не підпадає до історичної частини міста, вона не може там бути розташована. Пан це Микола, собі не дозволяє ніхто. Я прошу вас, ваш коментар. Я хотів дещо сказати по даній проблематиці зі свого боку. Мене особисто більше всього турбує така річ. Наприклад, той самий робочий орган, про який ми говоримо, який, слава Богу, створений в місті Ужгороді. Розумієте, при здачі документів, необхідних, передбачених постановою до робочого органу, повинно було надано не тільки документи, які свідчать про особу і так далі, тому подібне, а мав бути ескіз відповідний дане місце розташування, але ще крім цього всього мала бути конструктивна частина даної рекламної, зовнішньої реклами. Тобто фактично принести частину до білборду, показати, як він буде виглядати. Розумієте, мені здається все-таки, що відбувається не тільки в Ужгороді, а можливо в інших населених пунктах, відбувається... Ну, утрірування якесь певне таке чинного законодавства, тому що з метою начебто сприяння громадянам і так далі, тому подібне, не вимагається повний пакет документів, який мав би бути зданий. Що означає конструктивна частина? Це громадянин, вірніше, проєктант, чи чітко не говориться, що це має бути проєктант, має бути конструктивна частина, яка відповідає техніці безпеки. Саме головне у нас техніка безпеки. Я жахом чекаю, коли відбуваються якісь, надзвичайні ситуації, вітри, снігопади і так далі. Ото все воно може впасти на голову, і воно не вибирає кого. Чи автомобіль, чи людина, чи бабка, чи дідусь і так далі. І от правильно сказав пан Бдзіля, так? Що з одного боку там реклама, а з другого боку жахливі речі. Ці речі говорять про наше суспільство. І це, напевно, так часто трапляється якраз тому, що не до кінця опрацьований оцей пакет так, документів, про який ззаді, ви кажете. Так, ззаді, ота от на моменті створення, бляха на кутнику чи на якомусь ще профілі, воно жахливе, воно некрасиве, воно покрите ржавчиною, воно небезпечне, розумієте? І до чого я веду? Якщо би вимагався повний пакет документів, розроблялася та документація, і не було б цієї псевдосприяння громадянам, то все-таки би той саме архітектура, яка займається погодженням, вона могла б контролювати більш-менш їх робити всіх однаковими, більш-менш вимагати, щоб то виглядало однаково. Це перше.
І, ну, чисто в Ужгороді, от мені подобається підхід біля пішохідного мосту, як от реклама розташована на підпірних стінках. Вона там гарно виглядає, красиво, нормально і так далі, і тому подібне. Все-таки мені здається, що на стінах все-таки краще розміщувати рекламу, невеличку, тому що це все робиться зі згоди власника цієї будівлі. Це саме головне. Якщо б ми от робили таку концепцію, скоріше всього, як я сказав, то можливо ви за допомогою тих власників, які б протестували проти розміщення тої реклами, її було трошечки менше, вона була б трошечки кращою і, думаю, це якийсь з виходів із ситуації. Пане Олексій, от щодо якраз цього пакету документів, про який йде мова, тобто можна зробити висновок, що переважна більшість отих неохайних бордів і таких, які є потенційно небезпечними в різних погодних умовах, вони з'явилися якраз тому, що не до кінця було пропрацьовано оцей весь алгоритм, прописаний в переліку документів цим робочим органом. Як ви вважаєте? Зовсім ні. Я вам поясню ситуацію. З 2012 року ми трохи втрутились в процес реклами і департамент, скажімо, став робочим органом, який сьогодні контролює ту рекламу. Однак дозволи, які надавались певний час до того моменту, вони надавались, ну, скажімо, з певними, мабуть, недоліками. Ми сьогодні уніфікували термін, по якому приймаємо документи, яким обмежуємо дату. Тобто ми встановили її на жовтень 2014 року. Ми всю рекламу підведемо до, скажімо, цієї дати, а далі будемо визначатись. То, про що кажуть і наші гості в студії, ми тоді зможемо виставити і умови по рекламі, тоді ми зможемо виставити, скажімо, певні вимоги. Однак законодавство, хочу ще зазначити, щось чітко не визначає, як можна, крім суду, скасувати дозвіл на ту рекламу. А якраз про це хотів питати. Які є засоби впливу влади, скажімо, до недобросовісних суб'єктів рекламної діяльності? Засоби є сьогодні і накладання штрафів, сьогодні засоби є, і якщо нема реакції, і демонтаж є. Однак сьогодні ми стикаємося з проблемою юридичною. Тобто ми сьогодні маємо намагання, ми сьогодні виносимо рішення, ми сьогодні йдемо демонтувати рекламу, у нас є заборона судів, у нас, тобто в юридичну площину ми переводимо, що в принципі впливає на час і на то, про що ми, в принципі, тут і кажемо. Зрозуміло. Пані Оксана, я прошу вас слухати. Таких прецедентів? Достатньо. Ну, їх достатньо для того, щоб сьогодні розглядати. Якщо ми кажемо не про один, про два білборди, а якщо ми кажемо, скажімо, про декілька, їх але я думаю, що одну секундочку, я мушу вас зупинити, бо маємо дзвінок на лінії глядачів в першу чергу. Добрий вечір вам, ви можете звернутися, будь ласка. Добрий вечір, шановні рекламщики. Добрий вечір. Я до вас звертаюся з якого приводу? Я не проти реклами, як в Ужгороді. Просто ви зрозумієте, що реклама має бути цікава ужгородцям, тому що ви сьогодні, ця ліва частина трошки програє на вашому телеекрані, в зв'язку з чим? Тому що ви маєте більш активну просто позицію займати, зрозумієте? Що реклама має бути не тільки на рахунок якихось в пункції продажу, да? Реклама має бути соціальна, ви маєте бути цікавими постійно населенню. Ви трошечки заснули, мені здається, в Ужгороді. Насправді. Адже є тисячі різних видів звернення до населення. Просто просніться трошечки і почніть займатися абсолютно всіми сферами. І якщо насправді у нас така дорога реклама, як ви кажете, то я думаю, що ви знайдете змогу прорекламувати багато інших сфер суспільного життя нашого міста. Дякую вам за питання. Цікавий коментар. От щодо змісту якраз реклами і, можливо, форми візуалізації, які нам часто подають, як ця робота проходить? Хто займається? Ось саме прийшла людина замовити рекламу, каже про якусь послугу, то рекламна агенція повинна їй запропонувати якусь форму виразу цієї послуги. Так, як це контролюється і який підхід взагалі в розробці цих макетів, ескізів? Ну, по-перше, хотілося б додати ще коментар до попереднього, до теми відносно конструкції, до затвердження цих конструкцій. Було сказано, що останні два роки узгодилися якісь конструкції. Раніше подавалися всі документи, останні років 10, в пакеті документів є зображення цієї конструкції, є технічні всі характеристики, всі прорахунки, і конструкції виготовляються згідно цих. Навіть згідно цих норм, навіть використовуються правила
того, що вони мають бути на одній висоті, в одному форматі і все тому подібне. Дозвольте тоді запитання зустрічне. Як тоді стається так, якщо це все подається, хтось це приймає, існують норми, чому тоді ті рекламні конструкції, які є зараз, вони не однакові? Вони елементарно різної завишки, вони різні, навіть ті, які знаходяться... Логічне питання, якщо є для всіх однакові норми, однакові норми, чому вони виглядають по-різному? Конструкція ця металічна у всіх різна, на висоті вони знаходяться на різні, відстань різна, саме через це вони виглядають жахливо. Конструкції мають один тип. Якщо вони одного типу, мають певний розмір, вони такого розміру і типу робляться. У кожного рекламного, у кожної рекламної агенції і рекламної компанії є свій стиль, і вони якого придержуються. Вони всі використані, кожен використовує свій фірмовий стиль безпосередньо. Тобто тут скоріше вже питання до органу, який приймає рішення. Тобто так, я якраз намагаюся зрозуміти, де стається оця похибка у людини, яка подає пакет документів, і їхні конструкції і їхнє бачення свого стилю рекламної агенції не співпадає з тими нормами, які є, або у органа, який приймається, затверджує, дозволяє встановлювати. А які розбіжності? Розбіжності немає. Конструкції один тип мають всі. Ну, але вони виглядають не однаково. Вони встановлені, багато з них, на різній висоті. Я впевнена, що в правилах прописано, що вони мають триматися, хоча б виглядати впевнено, але ми бачимо бетонні оці основи квадратні, які йдуть під металічні стовби, їх видно, вони просто стоять на землі, правильно. Навіть не закопуються. Тепер відносно цих же, пан архітектор тут зауважив, що шатаються конструкції і все тому подібне. Значить, бетонні основи прорахуються в залежності від сейсмічної зони. Є місця, які більш вітряні, є місця, які менш вітряні. В одних використовується менша подушка для цієї конструкції, в інших більша. Але нема місць, де це гарно виглядає. Біля 16 поверхівки більше, бо там бетон стирчить, а на крузі біля Грушевського менше. Там сейсмічна зона активна, а тут ні. Причому там же, де ви кажете... Насправді це просто недобросовісно ставляться, розумієте? Тому що ми щось завжди робимо велосипед, наш український велосипед. Ну не треба робити цього велосипеда. Давним-давно зроблені у Європі, в Америці, є форми, стандарти. Не треба виробляти. Ви робите про... От, до речі, повернемося до того бікборда. Бікборд – це перші, які були в нас конструкції оці, це великі дошки рекламні. Оце фірма була Бікборд. Так? І тому цей бікборд пішов. Насправді воно білборд. Білборд, правильно. Вживається вживається, тому що фірма називалася. Ні, так само, як у нас це... «Зробіть мені ксерокс», так? А насправді «Зробіть мені копію», бо ксерокс – це за фірмою. Бікборд – це конструкція, це дошка оголошень безпосередньо. А білборд – це рекламна площина. Ну, ви почитайте значення. Є білборд, я думаю, і воно було в рекламі білборд. Це різні. Я думаю, що тут допоможе нам інтернет. Я думаю, що не зовсім різні речі. Ви просто не... Пане Микола, я би хотів вас, ваш коментар, звичайно, який ви хотіли, але крім того, хотів запитати, чи може, скажімо, оцей орган, про який ми говоримо, ініціювати якийсь уніфікований вигляд цієї реклами відповідно до місць, де вони встановлюються. Скажімо, якщо ми хочемо в центральній частині, то тільки такої висоти, тільки на такій там бетонній подушці і так далі. Я саме про це хотів сказати. Так, прошу. Я тільки скажу, як чиновник, одну тільки річ. В цій постанові, яка є, відповідно, є порядок в місті, там є, згідно додатку, зразок, взірець, як має виглядати дозвіл. Ви тільки послухайте, в дозволі зазначаються різні там дані, які мають бути. На початку дозволу визначається фотографія місця до встановлення зовнішньої реклами. Потім йдуть два погодження архітектура і власник земельної ділянки. Робочий орган при потребі додає туди інспекцію державну ДАІ. І ще, можливо, там когось, якщо це в зоні пам'яток архітектури і так далі. Але в кінці, коли людина вже з цим дозволом пішла і розмістила цю рекламу, вона потім приносить фотографію з місця розташування даного об'єкту вже з фотографією після розміщення. І знову робочий орган в кінці підписує оце все діло. Тобто він згідний з тим, що вони розташували згідно тої ескізу і тої конструктиви, яку вони зробили. Мені здається, на цій стадії можна контролювати дане питання, і думаю, то логічно. Пане Олексій, чи можливо це взагалі ось така, скажімо, от ви кажете, до жовтня 2014 ми підведемо всі угоди, всі дозволи, і тоді можна буде прийняти якесь системне рішення. Чи розглядаєте ви можливим ось такий підхід, уніфікований підхід по дозволам на розміщення цих конструкцій для кожного з суб'єктів рекламного господарювання? Тут мова йде про, знову ж таки, білборди і бікборди. В центральній частині міста ми
встановили мораторій, де ми не розміщуємо їх. Тому сьогодні, якщо питання постає в тому, що вони нелогічно або якось, ну, так вульгарно виглядають, то це вже це, просто треба витерпіти до кінця. Це вже, да, питання таке, що ми впливаємо тільки на те, щоб привести до відповідності саму площу того білборда. Якщо ми будемо розглядати по висоті, там при застосовувати до власника, підніміть ще на 1.5 метра, то я думаю, що, ну, власник на це, ну, не зовсім то і погодиться. Але можливо, місто місто не втратить. Ми знову забуваємо про естетичну складову. Місто не втратить від того, що він не покладе там і не буде той білборд виглядати як 16-поверхівка. Звичайно, ми свою роботу в даному напрямку проводимо. Звичайно, що ми спілкуємося з нашими партнерами і кажемо їм, будь ласка, приведіть до вигляду. Є час терпіння, ми його очікуємо. Після того у нас буде певний рубікон, від якого будемо якось рухатись і розуміти. Очевидно, що просто якось так стається, всі забувають про цю естетичну складову. Я знову не чую те, що в нас є якась стратегія, якісь будуть обмежені кількості. Просто важко сказати щось супереч тому, що кількість білбордів зараз є неадекватною, принаймні в центральній частині міста. Вони встановлені в тих містах, де їх просто не може бути за визначенням. І це дуже важливо. Ми говоримо про те, що вони не гарні, не змістовні, криві, косі, але їх в багатьох місцях, в центрі міста, просто не має бути. І знову повертаючись до того, як це зробити, і щоб не образити власника, і щоб місто не втратило гроші, мені здається, місто набагато більше втрачає, дозволяючи встановлювати рекламу будь-де в будь-яких кількостях. Це абсолютно в компетенції стосовно міської того, влади. Стосовно того, що отримує місто, ми таке запитання поставили містянам Ужгороду. Ми запитали, на що місто витрачає кошти отримання від зовнішньої реклами. Я пропоную громадську думку. Я думаю, что на нужды города. А как же иначе? Знаете что, я вам скажу прямо, крадут, черт побери, и то не можно остановить. Вы представляете, что, как бы было честно, будете добросовестно до того відносили. Важко сказати, я ж некомпетентний вже в розподілі коштів, які йдуть на рахунок міської управи. З телебачення я бачу, що рекламодавці десь недовольні тим, що вартість піднімається, ну, законодавчими органами. Але яке йде розподілення, я не знаю. Хочеться надіяти, що витрачає на хороші цілі, на місто, опять ж. Ну, напевно, частина кудись дійсно задіюється, щоб не було так зовсім від народу такої біди і нападків. Так що, думаю, частково використовується на щось, на ті ж облагородження. Не так, куди хочуть, що ворують. Наверное, на улучшення как-то нашого города. Даже той же інфраструктури і вообще всього, що вокруг нас відбувається. Вони розраховані, щоб пенсіонерам ліквідувати, соціально захищеним людям ліквідувати то, що людям положено державу предоставити. От, чесно кажучи, уявити важко, тому що гроші там всі рахують, що від реклами, що від дорог іде. Якщо так, то всі взагалі б вже жили в золоті і шоколаді. А так, чесно кажучи, ну, на що воно йде, як кажуть, скільки грошей не було, завжди знайдеться, куди їх витратити так, щоб ніхто не побачив. Напевно, благоустрій, але його ми не дуже помічаємо, скажімо так. На ті потреби, на які не розраховані з державного бюджету. Я бачу, все абсолютно, дороги не ремонтуються, що вони обіцяють, нічого не роблять, а куди йдуть, не знаю. Все це під вопросом великим. Значно питання до пана Олексія. В Фейсбук мережі теж подібне запитання. Яку суму збирає місто за рекламний збір? Куди йдуть ці кошти? Просто якщо сума коштів незначна, то навіщо стільки рекламоносіїв, дописують наші глядачі? От справді, які це кошти ми почули за 8 місяців, майже 1 мільйон гривень. А на що вони витрачаються конкретно? За рік ми зберемо приблизно 1.5 мільйона гривень від реклами. Це значні, мабуть, кошти для міста, я вважаю. Вони витрачаються на благоустрій міста, тобто це прибирання, це зимове прибирання міста. Тому сьогодні ми їх збираємо і направляємо на потреби, які сьогодні потребує міста. Як ви вважаєте, це значні кошти від рекламносів, чи від реклами саме надходження? Чи можна казати, що потенціал є більшим, або навпаки, навіть дуже добре, що це буде 1.5 мільйона за рік?
Ну, тут фантазія не обмежена. Для вас розуміння кількості коштів 1,5 мільйона – це багато чи мало? Зрозуміло. Напевно, у порівнянні з минулим роком. З минулим роком я вам порівняння не дам, тому що, ну, скажімо так, на минулий рік у нас були певні проблеми з тим, що ми наводили порядок. Тобто у нас була система підготовки, ми напрацьовували базу, ми сьогодні вийшли, ми за рік можемо сказати суму. На минулий рік вона була приблизно десь відсотків на 30 менша, плюс до того ще ми видаляємо рекламу, яка була незаконна. Тобто частину незаконної реклами ми зібрали, прибрали з міста, залишилась тільки легальна реклама, від якої ми за рік збираємо. А що це за, можете сказати, що це за приклади незаконної реклами? Це без дозволів встановлені носії? Так, це без дозволів. Самовільно встановлені рекламності. Вікторія, прошу. Я просто хотіла от задати запитання. Два роки тому, або три, якщо не помиляюсь, так, 2011 рік було прийнято рішення на виконкомі про те, що вводиться мораторій на розміщення об'єктів зовнішньої реклами на території Ужгорода. І комісія, яка була створена при міській раді, тобто там були люди з міської ради, які постановили і дійсно підтвердили, прийшли до висновку, що місто перенасичене. Як тоді трапляється так, що приймаючи рішення і приймаючи той факт, що місто перенасичене рекламою, у нас на виконкомі от буквально вересні місяці ще видаються дозволи на встановлення нових рекламних носіїв. Вони якось інакше називаються, трактування їхнє інакше, але якщо місто перенасичене рекламою і ця проблема визнається, то чому трапляється так, що ми тільки збільшуємо її кількість і треба ще почекати до 2014 року, поки може щось поміняється і кількість зменшиться? Я просто хочу зрозуміти логіку дій. Ви не зовсім правильно кажете, тому що центральна частина міста, про яку йде мова, дійсно обмежена встановленням нової реклами. Це стосується і встановлення білбордів. Да, дійсно, ми сьогодні не встановлюємо і не надаємо. Білборди, на стовпах ви маєте на увазі, а не на будинках? Не на будинках, на стовпах. Ми не надаємо такі дозволи. Сьогодні мова йде про рекламу Сітілайт, бік там маленьку рекламу. Тобто на таке, так. Да. Тобто на це мораторій не розповсюджується, їх можна ставити чим далі, тим більше. Да. От у нас ще одне запитання є в мережі Facebook, нам дописують. Коли на кінець-то буде архітектурний паспорт міста Ужгороду, зокрема центру, щоб чітко зафіксувати розміри та кількість рекламоносіїв? Чи взагалі таке питання розглядається і чи реально таке обмеження? Або хоча б, можливо, визначення якихось окремих ореолів, скажімо, там центральна частина, одна вартість, одні правила, трошки далі від центру, інші околиці, ще менше. Чи ведеться якась така робота? Я думаю, що це питання буде правильним до архітектури, я не архітектор і вам фахової не відповідно. Ну, міської архітектури в нас немає, але, пане Миколо, може ви знаєте десь якісь приклади подібного господарювання в закарпатських містах? В Ужгороді, принаймні, наскільки нам відомо, подібного немає. Я думаю, що воно навряд чи є врегульовано загалом по Україні таке. Я думаю, що навіть у місті Києві те, що це умовність. Знаєте, там реклама там умовно в Києві біля Хрещатику і неподалік Хрещатику вартує стільки. А пан, на вулиці Грушевського стільки. Я вам скажу тільки одне. Ну, ставлене питання, воно не зовсім до архітектури, тому що нема такого документу, архітектурний паспорт, принаймні в нашій от сфері. У нас є багато різних документів, таких як генеральний план, такі як план зонування території, як детальний план території, історико-архітектурний опорний план. Так я вам хочу сказати, що з цим ділом в міській раді досить непоганий зараз стан, тому що генеральний план, як ви знаєте, він знаходиться на затвердженні, він зроблений. Також винайдені кошти на зонінг, план зонування території, це поверховість і так далі, це всі проблеми, пов'язані з аеропортом і так далі, ну, якщо це в контексті нашої розмови. Також планується розроблення історико-архітектурного опорного плану, це всі питання, про які в нас зараз є проблемні із історичними ареалами, із, не знаю, від площі Народної до бо знає чого. І також буде розроблений цивільний захист, теж розділ генерального плану. Тобто в даному напрямку ми працюємо. Стосовно рекламних щитів, ну, питання трошки не до мене. Ще так, хотів би уточнити, що на даний момент в Ужгороді безпосередньо є три кольця, три зони реклами. І в кожному ціна вартість місця зовсім різна. Центральна частина сама є дорогою. Далі є периферійна, неперериферійна зона.
Тобто вона, ця градація різна. По цінам, це вже для конкретного споживача рекламодавця, чи це і для суб'єкта при отриманні дозволів? Це для клієнтів безпосередньо вона майже не змінюється. Трішки центр, звичайно, дорожчий. Угу. А от для рекламних агенцій ми сплачуємо державі кошти, вона досить суттєва. Я можу сказати так, що центральна частина вдвічі більша, ніж периферійна зона. І ще в рази більше, ніж не периферія. Ну, хоча для такого міста, як Ужгород, це, скажімо, не зовсім є нормальним, тому що Ужгород – це настільки невелике місто, що ділити так оцю ціну реклами по межах. Я розумію, коли вона вже за межами міста є, то вона дешевша, це одна справа. Але чи вона… Йдеться про те, що в історичному центрі взагалі би не мало бути реклами. Ну, розумієте, пане Юрію, місто маленьке, рекламних агенцій багато, і їх дедалі більше стає, ну, тобто вони з'являються. Але від цього якість, треба... від цього якість реклами не покращується раз. Дивно, від цього не покращується добробут зміняти. Міста. Я так розумію, що в принципі за реакцію представників влади це не дуже такі великі гроші, видно, для того, щоб, ну, для мене великі, бо питали, чи великі, для мене надзвичайно великі, але я не знаю, як вони використовуються і куди, і що, може, вони справді даються на щось соціальне. А те, що задавали тут питання, бо ми так ігноруємо питання глядача про соціальну рекламу. Соціальну рекламу кому її вигідно давати? За неї не платять гроші в бюджет, але якраз соціальна реклама має бути. Ну, недавно така ініціатива була по області. Прерогатива міської ради. І думаю, що має бути розроблене положення про рекламу. Розумієте, закон вам не забороняє розробити положення про розташування реклами, візуальної реклами, такої у місті Ужгороді. І ви самі ділите за ареалами, де апріорі заборонено, щоб реклама була. Бо є от у Європі, ви підіть, не всюди є реклама, тут поруч у наших містах. Поїдьте у Прагу, поїдьте у Будапешт, поїдьте тут далі в Австрію, в Відні. В Відні є предостатньо реклами, але в історичній частині міста вона є обмежена. Ми так само можемо. А ми впорядкуємо Ужгород тоді, за зонами, за будівлі, коли забудують центр скляними, перескляними, у 3 поверхи, в 10 поверхів, а тоді почнемо упорядковувати. Що будемо ми упорядковувати? За кордоном впорядковується навіть колір. Колір. Не мають право пофарбувати в інший колір, тому що встановлений колір, і це встановлює міська рада. Не мають право покласти інші жалюзі. Це встановлює колір міська рада. Ви говорите абсолютно правильні речі, коли є загальна стратегія розвитку міста і позиціонування міста, так само, як вольове рішення міської влади, яка мусить сказати, що ми від сьогодні починаємо приводити місто в порядок, а не говорити одне, а робити інше. А реклама, в принципі, це не є погано. Вона це не є погано. Це є стаття прибутку міста. Пане Денис, прошу ваш коментар. Вибачаюсь, хотів би ще тут також зауважити. По-перше, рекламних агенцій в Закарпатті, в Ужгороді є понад 500. Рекламних агенцій, які мають у власності рекламні щити, порядка 20 всього. Інші не видають дозволи, інші не беруть, по-перше. По-друге, відносно того, ви досить багато кажете про історичний центр міста. Що ви вважаєте за історичний центр міста і де там є перенасичена кількість білбордів взагалі? Я вам можу навіть назвати конкретно місця, де їх, в принципі, би не мало бути. Наприклад, напроти Альпінарію. Тих бордів там просто не може бути. Так само, як перенасичена, я назвала, пішоходну зону від площі Петефі і на опорних стінках, в такій кількості їх бути там не може. Там їх і 16, якщо не помиляюсь, на даний 17, час. 17, і ще так. Краще. Мова йде про те, що це... Це не про туристів навіть йдеться, які не можуть зробити нормальні фотографії або дивитись нема на що. А це моє право як громадянина, як і більшості громадян, які тут живуть і звертають на це увагу, жити в комфортному міському середовищі, якого ми не маємо. Ми його втратили, і місто за рекламою, центра міста, його архітектури, його характеру, його стилю і кольорів ми не бачимо. Можна в дечому з вами погодитися, в дечому ні. Оскільки історична частина міста – це... Частина міста, яка прилегла до замку, напевно. Ви все, кажете, що вниз. Ні, ну це вже там немає жодних площок взагалі конструкції. Ну, площа Шандора Петефі – це теж є історична зона. Правильно, там на площі Петефі зняли конструкції. Минулий рік були конструкції і в самому парку Петефі, і з ініціативи мерії ці конструкції взагалі оттуда винеслися. І білборди, і сітілайти. На тобто, площі, в принципі, як бачимо, поступ можливий в цьому питанні. Було порядка 16 конструкцій на всі агенції. Зараз залишилася одна, у якої ще подовжений просто термін
тої орендної угоди до 15-го року був уже раніше. Тобто конструкції старої частини місця винесли по максимально, що можливо. Винести повністю з центру міста всі конструкції, ну це нереально. Тот же пішохідний міст, да, це історична частина місця, але там є та же дамба, на якій можливо повісити конструкцію. Так її можливо повісити і на філармонії, і на міській раді, і на обласній адміністрації. Її можливо повісити всюди, на мене надягнути. У нас я теж буду сплачувати тоді якісь місце. У нас місце Ужгород не є величким місцем. І якщо вважати центральну частину місця, то можна вважати тоді і проспект Свободи центральною частиною. І тоді зараз взагалі... не йдеться про проспект Свободи. Зараз проспект Свободи побудований у середині 20-го століття. І там радянська архітектура, яка особливої радянська архітектура, яка, в принципі, немає. Високої цінності немає. А все те, що є там 19-те століття, 20-те. Пане Миколо, прошу. Ще репліку. Я мушу сипати просто цитатами із законодавства. Ну. Така моя робота. Ну, по-перше, розміщення зовнішньої реклами заборонено в охоронних зонах пам'яток архітектури. Раз. Тобто вони там можуть розміщатися тільки згідно погодження відповідного органу з цього питання. Тобто відповідь на всі ваші питання. Нормальне належне відношення своїх обов'язків і там їх не буде. Це перше. На рахунок історичної частини міста, вона визначена генеральним планом. Є охоронні зони всіх пам'яток архітектури, з цим також порядок. Зрозуміло. Мова йде лише про кількість, яка зачкалює. Якщо порядок, то чому в тому порядку є непорядна реклама? Отаке питання тоді виникає. Ну, це питання якраз до тих от органів, про які каже пан Микола. У нас є запитання, з кількох питань його так синтезую, от щодо ефективності. До пана Дениса адресують, запитайте у рекламіста, яка ефективність реклами і чому вони дурять рекламодавців. Це в аспекті тому, чи питає рекламодавець, коли він приходить замовляти розміщення борда, якусь аналітику, якийсь аналіз того щодо ефективності, якщо він повісить борд саме тут, скільки людей його побачать. Адже ми бачили коментар в сюжеті, що контакт на одну площину у людини – це 3-6 секунд. Якщо, скажімо, на площі Богдана Хмельницького 15 бордів, то навіть ну, нереально просто людині хоча б два з них побачити, зафіксуватись в цей мить, коли вона їде, скажімо, в маршрутному таксі. Отже, чи даєте ви якийсь аналіз ефективності і чи не є перебільшеною ефективність білбордів і зовнішньої реклами у нас? Відносно перебільшення. Я ще раз підкреслюю, що зовнішня реклама на даному етапі і вже останні років 10 в Закарпатті взагалі є самим ефективним видом реклами і альтернативи цьому немає. Ну, на даному етапі. Це застаріла інформація. Це не застаріла інформація. Дозвольте завершити думку, можна буде потім прокоментувати. У нас щомісячно проводяться опитування, в яких приймає участь порядка там, 1000-1500 людей по області. І ця інформація лише в Закарпатській... Ця ефективність так, на такому рівні лише в Закарпатській області. По всій Україні вона значно нижча, там йдуть і засоби масової інформації, телебачення. Лише Закарпатська область, оскільки наша преса, наше телебачення трішки не на тому рівні, на якому воно в інших регіонах. Яка там... Тобто ви, в принципі, надаєте оцей аналіз якраз рекламодавцю? Якщо коли він... клієнти звертаються, вони питають відносно конструкції, але ми їм надаємо цю інформацію, але дуже часто клієнти самі вирішують на свій розсуд, де вони бачили щити, вони вважають, що там для них ефективна реклама. І вони про це навіть не питають. Зрозуміло. Глядачам нагадую, ви можете телефонувати або писати нам, шукайте нас в мережі Facebook. Там є запитання до пана Юрія. Скажіть, будь ласка, як впливає рекламний хаос, борди, вивіски на привабливість міста, інформаційний комфорт, чи є таке поняття взагалі, і чи є показник точка несприйняття реклами? Показник точно несприйняття – це те, що в Ужгороді відбувається, тому що я сам половину реклами не дивлюся. Це абсолютно є, це правильний науковий термін. Точка несприйняття реклами – це коли вона є перенасичена. Так як є перенасичений соляний розчин, так само є перенасичено. І те, що ви говорите, я не знаю, я не досліджував рекламу тут, але всюди. І я читав у тому числі зведення рекламних досліджень наших дослідників реклами українських і російських, немає. Там, де немає комплексного підходу до реклами, там немає. В тому числі і візуальної реклами немає ефективності. Бо лише є в комплексі. Якщо фірма хоче добре себе розкрутити, вона повинна вкласти гроші. Так, зробити той брендинг для того, щоб створити свій бренд.
так, якщо він є. Це практично неможливо створити із наших невеличких фірм, бо це створюється роками, щоб був добрий бренд. Значить, але має вкладатися і в засоби масової інформації. А засоби масової інформації теж живуть за рахунок реклами частково. І значить, як ви кажете про засоби масової інформації, так вони можуть вам сказати, що ви не подаєте якісної реклами. Значить, ну, пане Юрій, не конкретно вас маю на увазі, а тих, хто виготовляє рекламну продукцію. Впливу цього перенасичення на привабливість міста. Як ми, я думаю, що воно тільки негативно впливає на привабливість міста, тому що ми проводимо, припустимо, наукові конференції, до нас приходять ті, хто приходили 10 років тому, і ті, хто приходять зараз, то вони кажуть, що вони місто не впізнають. Саме тому, що раніше у вас було трошки сміття, а зараз у вас багато сміття, і в тому числі місто. Інформаційного. Зрозуміло. Так що ось це... подібне питання ми поставили ужгородцям. Ми запитали так, що вас дратує у зовнішній рекламі? Ще одна громадська думка, прошу. Взагалі, я би не сказала, що мене дратує, але забагато того всього. Особливо в таких містах ставлять, що при переходах. І то заважає людям, бо не бачать, як транспорт їде. Я на нього не звертаю увагу, хочу вам чесно сказати. Тому що все, що на рекламі, воно мене не інтересує. То, що його взагалі дуже багато. Забагато реклам? Звісно, і занадто багато. Ви знаєте, я така спокійна людина, що я інколи не звертаю на то уваги. Якщо мені щось потрібно, то я гляну. А якщо не потрібно, то я й не дивлюся на неї. Я на неї не реагую. В зовнішній рекламі дратує те, що вони завжди повторюються дуже багато, їх занадто багато. Дратує те, що на рекламу має бути відведено це місце. Реклама не має захаращувати історичні місця або місця відпочинку. Ну, які нюанси? То, що йдеш, смотриш, то там одно і те ж. Тільки відволікає від людей і взагалі робить страшно неприємно. Тексти на іноземних мовах, незрозумілі багатьом, для чого воно і так далі. Мене дратує, коли безпорядочна реклама, алкоголь, сигарети, борються з такими явищами на папері, а в дійсності зовсім інакше. Рекламують техніку або ще якісь прилади електронні і багато підробок. Алкогольні напитки, в першу чергу, сигарети, в другу чергу. Взагалі треба все зняти, ну не треба нам ця реклама, вона і по телебаченню, всюди вона нас дратує. Де можна що купити, де можна, а так би людей не було зовсім в курсі. Як бачимо, хтось знаходить і користь в рекламі, черпає звідти інформацію. Переважні зауваження – це те, що реклами дуже багато, і на ній одне й те саме. Багато повторень, що стосовно алкоголю і тютюну, давно вже не рекламується. Це на зовнішній рекламі і на носіях подібних. Пані Оксана, що вас особисто рятує рекламі? От ви йшли на передачу, ви помічали її, чи у вас вже фільтр, ви не бачите це? Я так, як і наші ужгородці, я не реагую на рекламу. А вона вас не дратує? От якраз це питання. Я хотіла пана Олексія, як громадянина Ужгорода, запитати, а вас не дратує велика кількість реклами в історичному центрі міста? В певній мірі, я вам кажу, що якщо сьогодні, ми сьогодні розглядаємо тільки в правовій площині, якщо сьогодні звертаються підприємці, які сьогодні мають дозвіл або на продовження, то чому ми не мусимо давати? Є певні обмеження, які існують, є архітектор, є ДАІ, є інші служби, які, скажімо, погоджують дані дозволи, і вони розташовуються не в центральній частині міста. Повірте, що більшість реклами сьогодні приходять, і кожен питає, дайте місце в центрі. Всі хочуть в центр, або в місця, де є скупчення людей, де вона буде сприйматися. Ніхто не хоче піти, скажімо, в двор поставити борт, правильно? Це зрозуміло, але має бути певна межа, як ви гадаєте? Межа є, ми сьогодні не додаємо її більше, ніж вона є. Тобто нових дозволів більше, ви не видаєте? Сьогодні ми кажемо про рекламу білборди. Білборди не надаються, так. Зрозуміло. Ось стосовно стеженням і інспектуванням технічного стану, естетичного стану цих бордів, я так розумію, це в компетенції муніципальної міліції міста Ужгорода. Чи відомі вам випадки, коли накладались конкретні штрафи на конкретно суб'єкта, чи є таке взагалі така практика? Звичайно. І от скажіть, будь ласка, якщо, скажімо, про те, що казав пан Микола, є рекламоносії, які стоять відверто в різні такі погодні умови екстремальні, є пересторога, що з ними можна
може щось трапитися. Якщо такий нещасний випадок таки трапиться і буде постраждала людина, буде нанесена шкода її здоров'ю, то хто відповідає? Чи платить суб'єкт рекламного господарювання якісь страхові відрахування, аби потім в настані таких випадків компенсувати ці втрати? К щастю, таких випадків, про такі випадки я ще не знаю, і на щастя не знаю. Ну, скажімо, на перехресті вулиці Капушанського і Легоцького є борт, який традиційно в сильний вітер часто можна побачити в горизонтальному положенні. Там поки що нічого не сталося, але ну, це лише питання часу, напевно. Да. Кожним ми ведемо окрему розмову. Тобто, якщо є порушення, ми їх офіційно направляємо і кажемо, що, будь ласка, приведіть у нормальний стан. Звичайно, що після того виправляються, встановлюють на місце, воно працює. До певного часу знову вітер ламається. Ну, а засіб впливу, скажімо, такий, як демонтаж неналежним чином там встановлено, є у вас таке, є, так? Є таке, звичайно. Зрозуміло. Вибачте, можна ще додати тут такий момент. Прошу. По-перше, дійсно, мерія постійно попереджає про те, що має бути все в належному стані. Дзвонять із відділу містобудування дуже постійно. Це все правда. Але ви от кажете про те, що вони в аварійному стані, чи виходять там з ладу. Ну, на мій погляд, і вони, якщо впадуть, то лише при форс-мажорних якихось певних обставинах. Конструкції в місті, які стоять, тобто тим же рекламним агенціям, воно невигідно поставити конструкцію, яка впаде. На неї затрати такі, щоб її вставити ще раз туди ж саме, як поставити нову конструкцію. Тому конструкції всі у всіх рекламних агенцій стоять в належному стані. Але, звичайно ж, є повітряні різні, ну, тут є вітер, є сніг, є урагани. Від цього не застраховані ні рекламні площини, ні хати інколи. Тобто це не залежить. Але якщо раптом такий випадок тратиться, який механізм? Людина прийде і буде позиватися до вас, тому що ви власник цього рекламного носія, він наніс їй збиток, впав, скажімо, на машину. І ви маєте страховку на такі випадки, аби застрахувати і свої випадки, ризики? На такі випадки ні одна страхова компанія не страхує. І є навіть у страхових угодах є такий пункт, ті ж автомобілі під конструкціями типу білборд і все тому подібне, якщо встановлює, це не є страховим випадком. Тобто автомобілі ті ж мають ставитися в гаражах чи десь, де нема такої загрози. Я би хотіла, у мене є запитання до пана Олексія. Я просто зрозуміла, що нам треба почекати 2014 року, і тоді місто стане прекрасним, реклами буде менше, і в центральній частині особливо. Я просто хотіла би запитати, а яким механізмом ми можемо зробити так, щоб у 2014 році не сталося так само, як є тепер? Тобто, чи є усвідомлення того, що ми беремо туризм і естетику міста як пріоритет розвитку, і в нас буде зроблена якась стратегія розвитку міста, і всі рішення припиниться оцей стихійний благоустрій, хаотичне встановлення реклами, якщо не сказав фахівець з реклами, у нас замовник визначає, де йому краща реклама, а не люди, які би мали регламентувати, де її бути. Як зробити так, щоб місто перестало виглядати як захаращена рекламним сміттям помийна яма? От що до цього можна зробити і чи може громадськість якось долучитись до цих процесів? Та, звичайно, ви постійно долучаєтесь до всіх процесів, вас ніхто не обмежує в цьому. До 2014 року ми сьогодні плануємо таку стратегію, тобто розробити схему розміщення в місті даних рекламних засобів. Це не просто, я вам скажу, тому що когось обмежити в тому, що він сьогодні має, ну, розумієте, це буде знову ж таки переход в іншу площину юридично. То, що ми сьогодні не плануємо надавати їх більше, ну, це факт. Крім того, що сьогодні ну, реклама з центру виходить на інші місця, тобто на більш периферійну зону, вона туди вже йде. А в центральній частині міста ми не надаємо. Плануємо розробити положення. Звичайно, що це схема. Але згідно, знову ж таки, законів, вона чітко не передбачає якісь умови, певні обмеження, де ми, крім центральної частини або історичної частини,
Виходячи з цього, звичайно, що будемо робити? Долучайтеся, будемо... Тому і запитала, чи буде як вольове рішення, я розумію, що воно законодавчо не передбачено, чи буде вольове рішення міської ради зробити так, щоб місто перестало виглядати так, як воно виглядає? І що для цього потрібно? Вольове рішення, ви маєте рішення що? Сказати, що ми тут більше встановлювати не будемо? Ні, не сказати. Йдеться про те, чи буде ініційовано прийняття якогось документу про регулювання реклами у місті Ужгороді. Де вона дозволена, таких розмірів, де вона дозволена таких розмірів, кількість, скільки може бути реклами в центрі, скільки може бути в іншому це, районі, напевно, спальних районах. Положення, про яке тобто ви про те, колега, я вас про це хотіла кажу, запитати, я так розумію. Це процес еволюції, звичайно, що до цього... Ні, але чи є якісь законодавчо, закони якось не, за правилами Дарвіна не народжуються, розумієте, закони приймають люди. Чи є, скажімо, у вас якийсь там календарний план, до якого часу ви маєте намір хоча б розробити проєкт цього положення, якщо не прийняти його? Чи є якісь вже конкретні напрацювання в цьому? Чи це просто поки що бажання таке абстрактне, треба, готуємось? Да, ми очікуємо, що буде прийнята нова редакція закону про рекламу. Я думаю, що в цьому законі буде більш чітко прописано. Якщо на законодавчому рівні ми вийдемо на розуміння того, що дійсно тут можна тільки так, в іншому місті по-іншому, і ми змінимо підходи, ми змінимо до того, щоб виглядала краще, було її менше, вона була якась приваблива. А якщо не буде прийнятий закон про рекламу, який це все регулюватиме? Будемо виходити з того, що ми сьогодні маємо, звичайно, що наводити в тих умовах порядок, який би... Ну, сьогодні підпадав під законодавство. У нас так часто приймають закони, так їх часто змінюють, що треба кожному собі наводити порядок в себе і не чекати, коли змінять. Якщо би кожен раз чекали у Британії, коли приймуть закон, то я не знаю, що би там було, чи в іншій будь-якій європейській країні. Є мерія. Мерія робить так, оце для того, щоб воно було привабливо. Особливо те, що ми справді втрачаємо в туризмі. Це правда є. І якраз реклама туристична могла би бути більшою. Ясно, що не такі в ній зацікавлені. Реклама туристична є вздовж траси, де є, а в місті її не дуже кладуть. Але я думаю, що якраз це такий пріоритетний напрямок. Ми в цьому багато втратили. От, пане Юрій, ви як фахівець інформаційний, фахівець з інформації, реклама це теж якби сегмент інформаційного так? простору. Які би ви конкретні конструктивні рекомендації дали міській владі щодо упорядкування от якраз цього питання? Ну, я якраз говорю про те, що в принципі має бути розроблене положення про рекламу, і це ніхто не заважає, законом не заборонено розробити про порядок розташування реклами, рекламних щитів, бо це все білборди, бікборди, насправді це українською мовою рекламний щит чи рекламна дошка. Значить, це можна розробити, затвердити на сесії міської ради і прийняти те, що не суперечить закону про рекламу, те дозволено робити. Я думаю, що таким чином може бути впорядковано. Відвести місце в цьому ж таки положенню соціальній рекламі. І визначити, значить, теж ціну, яка має бути, ну, але я не думаю і не впевнений, я не маю і не смію рекомендувати там нашим депутатам, як приймати, але я думаю, що це абсолютно нерозумно, у два рази ціна за рекламу більша в центрі. У нас маленьке місто, розумієте? І це, поки що цей ринок, колеги, він трошки в нас. Він уже давним-давно в Європі не є таким дуже таким жвавим. Аж дуже жвавим і таким прибутковим. Ну, ми мали цифри, це в нас справді, поки там. Що поки так, якраз Іван Челенюк навів цифри. Розумієте, це поки що ми такі. В нас дикий капіталізм уже починає закінчуватися в промисловості в інших сферах. От дикий капіталізм у сфері реклами, як сфері прибутку, також закінчиться. Він теж порядкується і не буде таких прибутків. Не буде. Тому от часто враження не тільки тут, у нас в Ужгороді, я не хочу тут наших міських звинуватити можновладців, але взагалом усюди в Україні мене враження таке, що ті, хто керує містами, вони це розуміють, і тому у нас просто наплив став тої реклами, такої, якої не потрібно. Реклама – це тепер уже не просто засіб комунікації, це мистецтво комунікації. І мистецтво естетичної насолоди. Тому воно, реклама повинна бути, якщо вона є в історичній частині міста, вона повинна бути спеціально розроблена. Зрозуміло, що рекламщикові легше про те, що говорили наші глядачі. Легше один і той самий, через 20 метрів один і той самий повторюється. І це не тільки є проблема Ужгорода. Ви поїдете в метро в Києві, ви їдете, і якщо їдете в метро, весь час, через кожні 5 дошок повторюється одне й те саме. Тому що рекламникам невигідно. Це їм затрати. Креативних груп, я думаю, що в них нема. Знаєте, в нас, мені ніколи я не забуду оцю, пийте, така чудова, гарна, смачна вода, Blue Water.
знаєте, оця голуба вода, яка сприймається, і ця какофонія має враховуватися, розумієте? Те, що, ну, в англійської blue waters, ну і що, ну, блакитна вода, а в нас вона як сприймається? Або ті ММ з черевичками, чи їх їсти, можна, чи не їсти? Можна з вами і погодитись, тут питань нема. Звісно, її багато, але давайте поглянемо на ситуацію трохи по-іншому. Три представника є власниками всіх бікбордів. А ви кажете, ну, ми кажемо, як громадськість, що їх багато. От ваші три, скажімо, борди нам заважають. І ми пропонуємо вам між собою домовитись, наприклад, або зробити таку конструкцію, де ви з центру йшли, пішли на периферію. А вам це не вигідно, це ваш є... Говорить ці речі, про які вже йшлося, і ми, як і громадські активісти, зустрічалися конкретно з власниками безпосередньо рекламних бордів, які висять на мурах біля пішохідного мосту, і розмовляли з паном Леонідом, не будемо називати прізвище, який сказав, що проблеми нема. Якщо для вас принципово, і ви перестанете якби мене відволікати своїми проханнями забрати звідти борди, я можу це зробити. Але ми не побачили гарантії від міської влади, що коли ми вмовимо власника перенести борди в інше місце з центру, що міська влада їх так само красиво не здасть в оренду на другий день комусь іншому. Нема механізму, який передбачає, що в нас є центр, ми дбаємо про естетичну цінність. Це все йде навколо того положення, про яке каже і пан Юрій, яке ми говоримо з паном Олексієм. Ще одне запитання от Фейсбуку надходить. Питання до влади, коли будуть розроблені єдині правила конструкції, висота, відстані і стійки для всіх рекламних агенцій, котрі далекі від естетики. Це теж питання от про це положення. Чи можете ви, чи, скажімо так, всім нашим телеглядачам, всім ужгородцям сказати якісь оці календарні плани, чи почнеться робота над таким документом, і коли він може бути прийнятий? Насправді положення сьогодні про встановлення реклами, воно існує. Там є чіткі... Ну, але ми бачимо, що поки що є проблеми. Ні, є чіткі. Звичайно, що проблеми є, хто в кого їх немає. Сьогодні є чіткі положення, вони розроблені. Тут, знову ж таки, враховуємо декілька факторів. Перше – це місцевість. Вона може бути вище, може бути нижче, може бути яма, може бути вітер, може бути інші чинники, які впливають на ту рекламу, в тому числі її розміщення. Коли ми кажемо, що нам не подобається, що два білборда стоять і не в рівній площині, є певні нюанси, які сьогодні враховані, в тому числі і при погодженні даного дозволу, щоб він встановлюється таким чином. Положення є. Якщо ми сьогодні розглядаємо питання історичної частини, давайте, ми відкриті до спілкування. Якщо у вас є напрацювання, ми їх проробимо спільно з громадськістю, з вами. Надамо їх на затвердження депутатів. Їх приймуть і будемо працювати по правилам. Ніхто ж не відмовляє. Дивіться, я наведу такий приклад, абсолютно патріотичний приклад про нашу столицю. Всі знають, що в Києві зараз проводиться реконструкція центрального універмагу. Значить, ви подивіться, яка чудова зроблена там реклама фірми, яка, я не знаю цю фірму, яка там проводить реконструкцію, але це чудова реклама. Я здалеку думав, що його вже реконструювали. Розумієте, це є реклама і фірми, це реклама всього, але це дуже затратно. Реклама – це є затратна річ. А в нас так, з одного боку, ті, хто рекламують свою продукцію, послуги, товари, вони хочуть вкласти якнайменше. Той, хто розробляє цю рекламу, він на цьому хоче заробити якнайбільше. І найгірше, що нас хочуть обдурити. От чому не сприймаємо ми цю рекламу? І скоро її не будуть дуже сильно сприймати, розумієте? Споживачі не будуть сприймати, бо ми весь час обманюємо. Колеги, на жаль, вичерпується час прямого ефіру. Я думаю, надзвичайно цікава дискусія. Думаю, що не в останнє ми з цієї теми тут в такому складі, можливо, до нас приєднається ще. В 2014 році. Люди, так, звичайно. Наостанок прошу короткі підсумки по темі дискусії і якісь, можливо, побажання на перспективу по темі даної. По темі зовнішньої реклами. Оксана Штефаню, почнемо з вас, будь ласка. Ну, я перш за все хочу подякувати всім, тому що цікава дискусія була і для мене, як для журналіста, матеріал, як буду готувати. Я просто хочу, щоб Ужгород був, ну, як і до того, туристичним містом, а не був заполонений в центрі рекламою. Дякую вам. Вікторія Рижова. Дуже прикро, що сьогодні немає, наприклад, в студії міського голови, тому що ми могли б навести йому
позитивні приклади не лише інших країн, а інших міст України, які живуть в тій самій правовій площині. Наприклад, місто Львов, місто Львів всі бачать прекрасний приклад того, як можна, маючи бажання, і це те саме вольове рішення, про яке я казала. Якщо є бажання, є пріоритет. Якщо міська влада усвідомлює пріоритет і стратегію розвитку міста, своє позиціонування і те, що це спільний простір, який мусить бути комфортним для проживання, прописують чіткі правила, в якому воно функціонує, то всім від цього буде добре. І мені би дуже хотілося, щоб нарешті люди, які тут живуть, і яких громада делегувала покращувати, впливати добре на їхнє життя, теж розуміла, що це не якесь місто Енергодар або Красний Луч. Тут є чим пишатися, тут є що любити. І саме через це громада так активно намагається звернути увагу, щоб люди, які приймають рішення, життєдайні для нашого міста, подивилися, що відбувається насправді. Не просто закопувалося в паперах, рішеннях і перерішеннях, а просто побачила, що відбувається. Усвідомила проблему і просто по-дорослому прийняла конкретне рішення. Я не вірю, що якщо це буде міська стратегія, підкріплена конкретними діями від міської влади, хоч один підприємець відмовиться грати за правилами міста. Дякую. Дякую, Вікторія. Юрій Відзіля. Ну, реклама – це бізнес, реклама – це маркетинговий крок, реклама – це заробіток, реклама є і була, і реклама буде, може не в такому об'ємі, але хотілося б, щоб в Ужгороді реклама була привабливою, щоб для ужгородців вона була корисною, і щоб місту вона приносила гроші. А від цих грошей була користь і нашим ужгородцям. Дякую вам, пане Юрію. Денис Близнець, будь ласка. Якщо підводити підсумки, то на мій погляд, я можу сказати так, що мерія з свого боку робить на даний момент те, що можливо, для того, щоб все-таки зробити місто це кращим. І з рекламної точки зору можу лише сказати те, що порада, напевно, всім рекламним компаніям і агенціям, щоб вони старалися ту ж рекламу робити більш дизайнерською, креативною, а не лише просто шаблонні дизайни, які потім і портять загальний вигляд. Прекрасне побажання. Думаю, вас чують ваші колеги. Микола Пігуляк, прошу. Ну, я в свою чергу можу сказати, що уповноваження органів з питань містобудування та архітектури, безперечно, так само вносять свій вклад в дане питання. Своє місце ми бачимо у визначенні історичних зон. Тобто, як я вже сказав, зараз розробляється історико-архітектурний опорний план міста Ужгорода, а далі громадськість може логістику вивести. Якщо буде розроблений історико-архітектурний план, будуть межі історичної частини, тобто примінення законодавства, де не можна що розташовувати, громадськість елементарно зможе контролювати даний процес, тому що будуть конкретні межі даної зони. Вони зможуть звертатися з відповідними, не знаю, там, позовами, претензіями і так далі, вже маючи якусь певні підстави. Ми йдемо до цього, до відкритості і до логістики. Спасибі вам. Олексій Каспєров, будь ласка. Ну і я, якщо буду підводити підсумки, то хочу побажати всім терпіння, розуміння. Справа складна, і я думаю, що ми спільно будемо намагатись навести на ній порядок, щоб місто було дійсно привабливим, чистим, гарним. Всім дякую. Дякую вам, шановні колеги, дякую нашим телеглядачам за активність сьогодні і за увагу до нашої програми. Звичайно, ринкова економіка без реклами неможлива, оскільки ми саме в такій живемо, то реклама буде поряд з нами завжди. Хочеться сподіватися, що ті конструктивні поради, які сьогодні були висловлені, влада візьме до відома і принаймні буде намагатися розробляти якісь ось такі пріоритетні напрямки, які сьогодні звучали тут в студії. Я ж дякую всім за увагу, дякую компанії Blessed за м'які меблі. Ми почуємось і побачимось вже в наступний четвер. Дякую, що дивились. Нехай щастить.